Я випускниця Одеського національного медичного університету. 6 років навчання були неймовірно насиченими та продуктивними. Кожен викладач залюбки ділився своїми знаннями та практичними вміннями, заохочував не зупинятися на досягнутому та завжди йти вперед. Окремо хочу відмітити роботу студентського наукового товариства ОНМЕДУ, яке підтримувало молодих науковців та на високому рівні проводило конференції. Якщо ви мрієте стати лікарем, то ОНМЕДУ – однозначно найкращий вибір.